сьогодні вийшло розпорядження міського голови щодо обмеження руху через Івановський міст. Суть цього розпорядження – це організація дорожнього руху в умовах обмеженого перекриття мосту. Тобто зараз ми плануємо з 19 березня це розпорядження вступає в дію. Ми плануємо обмежити рух як громадського транспорту через міст. В першу чергу вже розроблені тимчасові маршрути. Маршрути найближчим часом вони будуть опубліковані. Також ми зробимо деякі технічні рішення щодо обмеження вантажного транспорту через міст. В першу чергу це габаритні ворота, але для того, щоб встановити необхідний час, я думаю, що на найближчий час ми будемо займатися проєктуванням та встановленням цих таких технічних інженерних рішень щодо обмеження вантажного руху. Крім того, будуть обмежений рух по крайнім полосам Івановського мосту. Будуть зараз встановлені водоналивні бар'єри для того, щоб зробити це більш безпечно та комфортно.